такі місцинки, в таких кущах полюбляють рости фіолетова рядівка, говорушка, рижики також ростуть в таких місцях, сироїшки. Це Обухівка, що на Дніпропетровщині. Хто знає, чому називається Обухівка, напишіть. Місця тут красиві. Почва зараз волога. В лісі пахне грибами. Минулого тижня ми знайшли дуже гарні, бачили грибниці, але поки що ми бачимо, що немає. Людей багато. Як колись був сезон грибний, і ми бачили, що і людей багато, але і кожний знаходить, то зараз ми бачимо, людей багато, грибів ніхто не несе. Поки що знайшли лише говорушки. Говорушку. Лише одну говорушку. Ходимо тут, шукаємо рижиків. Вони зараз повинні бути. Зараз повинні бути фіолетова рядівка. І зараз повинні бути маслюки. Але ще поки що не знайшли.